Я з ними прощався. Ви виходите з команди? Так. Тобто завтра вже не будете виконувати? Ні, що завтра буду. Таке сказав Олег Лужний після гри «Динамо» Севастополь. А вже на наступний день забрав свої слова назад, підкресливши, що прощався із уболівальниками лише до чергового матчу. Ось така недоречність туру. Та взагалі ця гра – суцільний курйоз. Динамівці примудрилися не забити два пенальті. Невдахи Роман Єрьомінко і Артем Мілевський. Воротар-герой Ігор Литовка. Смотрел, как ребята бьют, и просто немножко изучил команду. Хай там як, а «Динамо» компенсувало пригоди з пенальті гольовими ударами з гри. І завдяки м'ячам того ж Романа Єрьомінка і Огніна Вукоєвича виграло 2-0. Кривбас не береже нервові клітини свого наставника. У Маріуполі криворожці спромоглися лише на нічию 1-1 з Ілічівцем. Після цього Юрія Максимова потягло на відвертощі. Самі футболісти у всіх командах вже не то, що було раніше, скажу так. Вони вже рождаються, які-то дохли, то в того, що тут біжати не може, тут екологія впливає, я не знаю. 6 голів під сніжний акомпанемент в інтригуючому футбольному трилері. Це про матч «Карпати-Зоря». Львів'яни розпочали з суперголу Ігоря Худоб'яка, але пізніше самі створили собі проблеми. Спочатку пропустили від Сергія Сілюка, а пізніше забили собі ж власними силами. Автоголом відзначився Неманя Тубіч. Але ж це був блокбастер із гарним фіналом для «Карпат». Вони відігралися, а потім і вибороли упевнену перемогу 4-2. Двічі забував Сергій Кузнєцов, ідеальним голом зі штрафного відзначився В'ячеслав Чечер. І мінімальні перемоги можуть принести максимальне задоволення. Ніхто і ніколи не очікує від Віталія Квартянова, що він зізнається про те, що його влаштувала гра його підопічних. Але ж таке сталося. І саме після матчу в Волині з запорізьким «Металургом». Лучани виграли 1-0 завдяки гольовій взаємодії Гена Пічкура і Олександра Пищура. І пішли на зимову перерву на престижному 6-му місці. Так само задоволений своїми гравцями і тренер Дніпра Хуан де Рамос. Дніпропетровці в гостях обіграли непоступливу київську «Оболонь» 1-0 і заслужили компліментів від свого наставника. Переможний гол забув, звичайно, що кращий бомбардир осінньої частини чемпіонату Євген Селезньов. І тепер у нього 12 забитих м'ячів. Сергій Пшеничник цілком може претендувати на гол туру. І він би став лауреатом, якби не ще ефектніший гол іншого гравця-металіста Дениса Олійника. Матч харків'ян з донецьким «Металургом» став скарбничкою з коштовними голами. Металіст не просто переміг 3-1, а й продемонстрував справжнє мистецтво. Насолоджуйтесь! Класним камбеком відзначилася у цьому турі полтавська «Ворскла». Вона відіграла у Таврі 2 м'ячі і звела матч до нічиєї 2-2. «Шахтар» здобув упевнену перемогу над «Арсеналом» і ще комфортніше відчув себе на першій сходинці турнірної таблиці. Відстань від «Шахтаря» до «Динамо», як і раніше, 12 очок. Куди гостріша боротьба за інші призові сходинки. Аутсайдери з Севастополь і запорізький «Металург» не покращили своє турнірне становище. Тепер їм залишається сподіватися лише на фантастичну трансферну кампанію.